Всім привіт, мені звати Ліля, я зараз вам покажу, розповідаю огляд будинка, колонка з функцією без тортову зарядкою і підсвічування 3 в 1. Як його правильно увімкнути, вимкнути і ним користуватися? Сьогодні 22 березня, п'ятниця, час 20:53. Мені 17 років. Я про як ним правильно заряджати телефон, про як правильно увімкнути, вимкнути будинок, про як правильно налаштувати годинник, вже розповідала один день тому. Щоб ви зазнали, якщо ви не знаєте, як ним заряджати телефон, як увімкнути, вимкнути будинок, як налаштувати годинник перед цим, коли ви будете ним заряджати телефон, налаштувати годинник, увімкнути, вимкнути будинок. Увімкнути, вимкнути. Я зараз розповідаю про інше. Можна ним телефон заряджати, вона його чудово, відмінно заряджає до 100%. І вона відмінно працює, потужна, навіть без електрики, де завгодно скрізь. Увімкнути будинок, щоб коли ви його увімкнули, вас когось розбудив, дзвонив через якийсь час. На нього показувати час, де завгодно увімкнути лампу, і підключити смартфон або планшет, або телефон до колонки, слухати де завгодно музику або пісню. Цей пристрій можна використовувати як звичайний нічник, як звичайна лампа, як годинник, як будинок, як безпілотна зарядка для смартфонів Android і для айфонів iOS, як безпілотна колонка. Безпілотна зарядка працює, відмінно заряджає, цей пристрій працює тільки від електрики або від парабанку, від комп'ютера, від пауербанку, від розетки відмінно працює і заряджає телефон. Ви можете підключити його до пауербанку або до комп'ютера, він до неї підключається. Його увімкнути, ви можете увімкнути і ним користуватися де завгодно, від пауербанку, від комп'ютера, від розетки, навіть з електрики. Якщо ви в транспорті, ви кудись їздите на ньому, сидіть, ви можете його увімкнути, ним користатися, ним заряджати телефон. І в транспорті він підключається, ви можете підключати до транспорту, від автомобілю, від транспорту теж все відмінно працює. І заряджати телефон навіть без електрики. Телефон заряджає і безпілотна зарядка. Працює тільки від електрики або від енергії. А без електрики, без енергії не працює і його ніяк не заряджаєте. Без електрики, без енергії ви не зможете ніяк ні увімкнути, ні ним телефон заряджати і ні ним користуватися. Якщо у вас, наприклад, коли в домі відключилася електрика, або ви сидіть на вулиці, або коли почалася гроза, то ви можете увімкнути і ним користуватися, і ним заряджати телефон. Тільки від пауербанку або від комп'ютера. А якщо ви сидіть в транспорті, то ви можете увімкнути або від пауербанку, або від транспорту. На ньому є роз'єм і збіг, який ви можете в транспорті заряджати пристрій і його увімкнути від транспорту під час виїзду. Якщо у вас iPhone, то ви можете заряджати. Він відмінно заряджає з функцією без тортову зарядкою, без проблем, без обмежень, без помилок. А якщо у вас Android, то ви його зможете заряджати тільки з функцією без тортову зарядку. Якщо ваш пристрій підтримує без тортову зарядку, він ним чудово заряджає з функцією без тортову зарядку, без проблем. У мене спалах вимкнувся. Не кожен пристрій підтримує, не кожен пристрій ним заряджає і не всі ним заряджають. Якщо у вас немає функції без тортової зарядки, ваш пристрій не підтримує, то ви можете через це ним. То ви можете через це, якщо у вас
не має ось такої функції, її не підтримує, ним не заряджайте. А коли ви будете ним заряджати, поставити на зарядку, він без функції, без цього зарядки не заряджає. Якщо коли ви його поставите на зарядку і ви будете заряджати без ось такої функції, ви його не заряджаєте і він не заряджає, то це нічого страшного. Ви можете заряджати тільки як звичайно від розетки з зарядним пристроєм, або від комп'ютера, або від пауербанку. Через те, що у вас немає такої функції. Ви можете використовувати тільки як колонка, як будинок і як лампа. Без функції, без тото зарядки не заряджає ніяк. А з функцією, без тото зарядкою iPhone ним заряджає без проблем до 100%. Ви можете тут поставити і заряджати ним телефон на зарядку. Він на ньому чудово відмінно стоїть. Коли ви його поставили на зарядку, каже wireless charging, як вона працює. Коли ви його поставили на зарядку, вона його чудово відмінно заряджає до 100%. Тільки за функцією без тотового зарядку, тільки від енергії або електрики. А якщо у вас він не підтримує, то вона його не зможе заряджати і він ним не заряджає. Він за матеріалом зроблений із пластику гарної якості. Він дуже якісний, класний за розмір, великий у вигляді англійської літери G. Годинник ви можете кудись заносити, поставити на стіл, або на комод, або на куди завгодно. Він на ньому чудово відмінно стоїть, на столі, на полиці, на комоді. На ньому 4 ніжки. На ніжках є кумові ставки. На задній стороні роз'єм USB Type-C, який ви можете увімкнути і підключити до енергії від енергії. На ньому на лицевій стороні 7 кнопок. Кнопка увімкнення, вимкнення підсвічування і зміни кольору його. Кнопка увімкнення, вимкнення налаштування будинка і увімкнення, вимкнення дисплею. Кнопка годинник, кнопка перемикання на наступний трек та регулятор гучності плюс, кнопка перемикання на попередній трек та регулятор гучності мінус. І кнопка перемикання режиму, увімкнення, вимкнення колонки годинника для того, щоб його увімкнути, ним користуватися, спочатку заносити, поставити годинник, потім його підключити до енергії. Завжди тільки користуйтесь оригінальним його мережевим дрітом Type-C. Не ставте там, де він може випасти, йому не давайте випасти, не кидайте на тверду поверхню, нічим не мочите. Його не увімкніть і ним не користуйтесь тим часом грози, якщо коли почалася гроза, щоб він не згорів після грози. Для того, щоб його правильно увімкнути, вимкнути за іншому, не відєднуючи із розетки від енергії, його весь час не треба увімкнути, вимкнути із розетки із пауербанка. А якщо у вас він вимкнене, треба натискати та утримувати на кнопку M, і він увімкнеться. А якщо у вас він увімкнений, треба, щоб його вимкнути, натискати та утримувати на кнопку M. І він вимкнеться. Завжди це зробити правильно, як вам розповідала перед цим, коли ви будете правильно його увімкнути, вимкнути. У вимкненому ви можете тільки увімкнути підсвічування
і користуватися як вам, бо він працює, світиться навіть у вимкненому. Коли ви натискаєте на кнопку, при цьому видає клацання. Вона овальна, вони овальні, у овальній формі. На ньому дисплей. Він маленький за розміром, світиться яскраво, чорно-білим. На ньому показують білими, показують час. Увімкнений будинок, коли ви увімкнули. Два динамики підсвічування. На ньому ви можете ним заряджати телефон. Майданчик для телефонів з блискавкою з індуктивною зарядкою. На жаль, що у вас, що у нас сьогодні відключилася електрика і у нас поганий настрій, ми сидимо без світла. В кімнаті нікому, ні будинок, нічого увімкнути, ні ним користатися, ні ним телефон заряджати, через цього не вийде. Я його нічого так не можу ні увімкнути, ні ним користатися, тому що його нічого без світла, без електрики увімкнути не вийде. Я увімкнула і ним користуюсь тільки від пауербанку. Підключила годинник з безпечною зарядкою до пауербанку, вона його підключає, він увімкнеться, працює. Я його тим часом поки увімкнула, ним користуюсь від пауербанку. У мене пауербанк потужний на 20 тисяч мАч. Дисплей. Можна перейти в енергосберігаючий режим. Я увімкнула тільки мобільний інтернет, навіть у нас інтернет ніякий не працює. Я тільки увімкнула мобільний інтернет, електрики немає, зараз війна в Україні, ракета прилетіла, вбила ракетами всю електрику в нашій країні. Вона почалася 2 роки тому, вона продовжується вже 2 роки з лютого 2022 року. Вбиває ракетами гніди в нашій країні. І її відключили в домі 17 годин тому. Це після цього, коли була ракетами, у нас через це немає світла в домі. І нічого не працює, нічого не зможемо увімкнути. Пишіть мені коментар, будь ласка, це питання. Вас питаю. У вас теж відключилася електрика, що з цього ви сидіть без світла? Я цьому будинку не їм користуюсь вже 10 днів. Точна справа в функціях безпечної зарядки. Це не шнуп. Вона все відмінно працює, коли мені її купувала 10 днів тому. Я подумала, що вона бракована і у мене нічого не працює, не заряджає телефон. Не зможу його заряджати і ним через те, що вона бракована і медово може її повернути нести назад в магазин? Ні. А ви ні. У мене все зарядка відмінно працює. Вона його відмінно заряджає, просто без функції, без статус зарядки. Якщо у когось її немає, не заряджає. Деякі заряджає і деякі не заряджає ним. Вона його чудово заряджає. Відмінно працює. Без обмежень, без помилок. Якщо коли ви не його заряджаєте, поставили на зарядку, підключили, увімкнули від пауербанку до нього, він витрачає енергію. Для того, щоб увімкнути, вимкнути екран, переходите в енергосберігаючий режим, щоб економити енергію, якщо ви хочете минець. Він нічого не працює, немає сигналу. Без сигналу ніяк не зможе нічого працювати. Якщо він увімкнений, просто треба натискати та утримувати на кнопку будинок. І він вимкнеться. І економить енергію. Якщо він увімкнений в мережу. Ви можете підключити до колонки пристрій по Bluetooth і слухати музику через колонку. Заряджати телефон і увімкнути нічник лампу.
Вона відміну працює, світиться дуже яскраво, відміну його заряджає навіть без електрики, навіть у вимкненому екрані, в енергозберігаючому режимі. Якщо коли ви в нього перейшли, в енергозберігаючому режимі, і він вимкнений. Якщо у вас він вимкнений, то для того, щоб увімкнути, треба натискати та утримувати на будинок, і він увімкнеться. Ви на ньому можете показувати час, як відключити колонку та пристрій. Якщо ваш пристрій не заряджає ним, ви ним не заряджаєте ніяк, значить, що у вас немає функції безстата зарядки. А якщо ваш пристрій заряджає ним, ви ним заряджаєте, значить, що у вас вона є, і він її підтримує за характеристика. Ви все знаєте, у нас погана новина, як чим у 2022 році. У мене смартфон Xiaomi Redmi Note 12 Pro 4G. Модель 2023 року, я ним користуюсь. Моєму телефону з ним ходжу вже скільки місяців. Він у мене зовсім новий. Музику ви можете слухати через колонку. Ви можете увімкнути тільки якщо коли ви підключили пристрій до колонки по блютузу. Для того, щоб увімкнути, для того, щоб підключити пристрій до колонки і слухати через колонку музику, спочатку на ньому увімкніть Bluetooth, потім переходіть в режим Bluetooth Mode, якщо він в режимі Clock Mode, коли ви в нього перейшли, натискаючи два рази на кнопку M. До речі, як тільки ви увімкнули будинок, як тільки ви вимкнули екран, він працює, він дзвонить навіть і у вимкненому екрані. Якщо він дзвонить, коли ви його увімкнули, я вже розповідала, як його правильно вимкнути, щоб він не дзвонив. Потім заходіть в налаштування на планшеті або на смартфоні, або на телефоні. Натисніть на Bluetooth, в нього заходьте. Натисніть на пошук пристрої. Чекайте, поки він шукає модель пристрою. Як тільки знайшов модель цього пристрою, ось ця модель цього пристрою. Benzita Pro. Як тільки вона на ньому з'явилася, натискайте на нього. Підключайте до пристрою. Як тільки ви підключили до пристрою, ви можете слухати музику. У мене планшет розрядився, залишилося 9%. Для того, щоб увімкнути слухати музику, спочатку треба підключити колонку до пристрою по блютузу, потім слухайте. Коляк.
Підключайте це, зробите тільки в режимі Bluetooth Mode. І ще треба, коли ви будете підключити до колонки по Bluetooth, слухати через колонку музику, треба ще і в нього переходити на Bluetooth Mode. Треба ще переходити на режим Bluetooth Mode, щоб підключити в режимі Bluetooth Mode. Як тільки ви підключили до пристрою, пристрій каже підключено англійською. Так, зараз увімкну слух якусь пісню. Я перевіряю звук, як вона звучить, як вона грає. Ви можете увімкнути, до нього підключити по Bluetooth, слухати музику через колонку де завгодно. Колонка працює відмінно підключається до пристрою. Вона звучить дуже класно, але чітко, без помилок, без проблем, без обмежень. Вона звучить, вона підключається, вона працює тільки від розетки або від енергії. Гучність ви можете зробити на мінімальну, ви можете зробити на максимальну. Якщо ви натискаєте на цю кнопку і утримаєте, то гучність збільшується на максимальну. А якщо ви натискаєте та утримуєте на цю кнопку, то гучність зменшується на мінімальну. Трек ви можете перемикати на наступний, на попередній. Якщо ви натискаєте на кнопку, то трек перемикається на наступний. А якщо ви натискаєте на цю кнопку, то трек перемикається на попередній. Вона звучить непогано, але чітко. Дуже, дуже відмінно. Мені подобається. Пісню ви можете призупинити, ви можете відтворити кнопкою. Вона зупиняється, вона відтворюється. На ньому мікрофон. Для того, щоб його вимкнути, встановити будильник, щоб ви його включили, вас розбудив, він дзвонив голосно. І вимкнути будильник, щоб він вас не розбудив, не дзвонив голосно, якщо вам на то, якого ви його включили, він дзвонить голосно. Для цього, якщо він в режимі Bluetooth Mode, треба в режимі Clock Mode спочатку перейти, натиснувши двічі на кнопку M, для того, щоб в нього перейти, щоб його можна увімкнути, вимкнути його, встановити, потім його увімкнути, натиснувши два рази на будильник. Натискайте два рази на будильник, якщо він у вас не увімкнений. Потім
натисніть на будильник. Для того, щоб його увімкнути, треба два рази натискати на будильник, і він увімкнеться. Він дзвонить через якийсь час. Потім, для того, щоб його увімкнути та встановити правильно будильник, треба натискати на будильник, встановити правильно спочатку годину кнопкою, стрілочку вліво, потім хвилину кнопкою, стрілочку вправо. Як тільки ви його увімкнули, встановили, щоб він дзвонив в якийсь час, на ньому з'являється його значок, він на ньому світиться, і він дзвонить через якийсь час. Для того, щоб його увімкнути, щоб він не дзвонив, просто натискати двічі на будильник. Він вимикається, значок зникає, на ньому не світиться, і він нікого не дзвонить. Як тільки ви його увімкнули та встановили на ньому світиться значок будильника, це значить, він дзвонить вас, розбудить через якийсь час. Ви все зрозуміли, як вам розповідала, все вам показувала, як його правильно увімкнути, вимкнути та встановити, щоб він дзвонив через якийсь час. Ви можете увімкнути, встановити, коли ви, наприклад, будете лягати спати вночі, коли ви лягали спати, спали всю ніч до ранку, він вас розбудить вранці, дзвонить голосно, коли ви вставаєте, ви його вимикаєте і вставаєте, щоб розбудити і нічого не проспати. Він дзвонить достатньо голосно і їх вас розбудить. Якщо він ваш дзвонить, коли ви його увімкнули, ви спали всю ніч, ви вночі лягали спати до ранку, ви будете прокидатися просто, щоб його вимкнути, не дзвонив, натискати та утримувати тільки або на будинок, або на стрілочку вліво, або направо, або на годинок, або на М. Я зараз все вам розповідаю, покажу, як правильно встановити, налаштувати час, щоб коли ви зробили все це правильно, якщо час на нього показаний правильно, на ньому показував правильно, ви на ньому показував правильно, як переходити на 12 години формат, щоб коли ви в нього переходили, ви на ньому показував, як переходити в 24 години формат, щоб коли ви в нього переходили, ви на ньому показували. Для того, щоб це зробити, треба спочатку переходити в режим Clock Mode. В режимі Clock Mode, для того, щоб в нього перейти, треба натискати двічі на кнопку M. Він тоді переходить в Clock Mode із режиму Bluetooth Mode. Як тільки ви в нього перейшли, ви можете в режимі Clock Mode з цим працювати. Його налаштувати, встановити, увімкнути, вимкнути будильник. Якщо ви в нього перейшли, він в режимі Clock Mode, він сам автоматично переходить в Bluetooth Mode. Перед тим, коли ви вимкнете будильник, їх налаштувати, спочатку перемкніть в режим Bluetooth Mode. Якщо він в режимі у вас Bluetooth Mode, то для того, щоб в нього перейти із режиму Bluetooth Mode, треба натискати на M два рази. Для того, щоб в нього перейти із режиму Clock Mode, треба натискати на M два рази, якщо він в режимі Clock Mode, або чекати, поки він сам із нього переходить на Bluetooth Mode автоматично. Перед цим, коли ви будете підключити колонку до пристрою і будете слухати через неї музику або вашу улюблену пісню. Для того, перед цим, щоб в нього перейти, треба натискати два рази на цю кнопку M.
Цей пристрій можна використовувати як будильник, як годинник. Ви можете на ньому показувати час, ви можете увімкнути, вимкнути будильник. Ви все зрозуміли це? На ньому мікрофон. Ви можете з кимось розмовляти, спілкуватися по мікрофону. Тим часом телефонна розмова, як тільки ви комусь дзвонили, ви будете з кимось розмовляти за телефоном. Або коли вам хтось дзвонить, вони будуть розмовляти з вами, вони будуть з кимось розмовляти, і ви комусь їм брали трубку. Наприклад, ви можете з кимось розмовляти за мікрофоном. На ньому мікрофон все відмінно працює, коли ви комусь щось розповідаєте. Буде добре чути, і вони вам відповідають, вам хтось кажуть, і вони з вами розповідають. І ви точно комусь відповідаєте, коли ви з кимось по мікрофону розмовляли, бо в них у когось питали, тим часом телефонна розмови. Якщо коли ви підключили до колонки, пристрій підключений до колонки. Коли ви будете з кимось розмовляти, ви будете брати трубку, вам хтось дзвонить, вони будуть з кимось розмовляти, коли тим часом телефонна розмови. То колонка дзвонить, і вона видає ось такий звук. Якщо хочете ним присвятити, увімкнути, якщо ви сидіть в темряві, вам страшно сидіти в темряві, для того, щоб увімкнути підсвічування, просто треба натискати на лампочку, вона світиться і вона увімкнеться. Ви можете змінити колір підсвічування, він змінюється на блакитний, на синій, на червоний, на зелений, на фіолетовий або на якийсь інший. Якщо у вас підсвічення у вікна світиться яскраво, для того, щоб її вимкнути, треба натискати та утримувати на цю кнопку, і вона вимкнеться. Ви можете увімкнути, і ви можете вимкнути, якщо вам вже страшно сидіти в темряві, ви сидіть в темряві, ви сидіть в кімнаті. Коли ви прийшли робити уроки, писати на зошиті уроки, сіли за столом, ви сідаєте за столом. Коли ви робитиме уроки, писати, ви сідаєте за столом, вам страшно сидіти в темряві за столом. Коли ви пишете на зошиті, робите уроки, ви читаєте книгу, вам нічого не видно. Коли ви цього робите за столом, ви можете включати цю лампу і використовувати як звичайна стійна лампа. Це пристрій, ви можете користуватися в якості лампи для будинків, для домашнього користування, якою ви ним використовуєте в будинку як звичайну. Якщо ви вночі лягали спати, ви спите, ви сидіте в темряві в кімнаті, коли ви в кімнаті вимкнули світло, а вам страшно спати, сидіти в темряві, і через те не зможете ні сидіти, ні спати, ніяк без світла, ви можете увімкнути нічник і використовувати як нічник. Підсвічення світиться дуже яскраво, дуже красиво. Різні кольори: червоним, білим, блакитним, синім, рожевим, зеленим кольором. Кнопкою лампа. Якщо вам яскраво світиться, то ви можете яскравість налаштувати, зробити на мінімальну. Натискаючи на сонечко. Яскравість ви можете зробити на максимальну або на мінімальну, натискаючи на сонечко. Яскравість
зменшується на мінімальну, яскравість збільшується на максимальну. І буде, коли ви зробили на максимальну, світиться, буде яскраво. Ви можете її увімкнути і їм присвятити навіть і на свято. Коли ви святкуєте, коли ви будете святкувати, відзначати, відзначайте. Годинник лампа чудово їх прикрасить. Його не потрібно заряджати без гвоздя зарядкою. Цей пристрій ви можете використовувати в якості будинника, в якості годинника, в якості безстатової колонки, в якості нічника, в якості лампи і в якості безстатової зарядки для телефонів. Покупцям я вам рекомендую купувати, брати і ним користуватися. Переваги. Багатофункціональність. Не можна і телефон заряджати, і підключити колонку до пристрою, слухати музику через колонку, і увімкнути будинок, і увімкнути підсвічення, і користуватися можна як настінна лампа, як нічник. Його не треба заряджати постійно безглуздою зарядкою. Телефон ви можете заряджати навіть і без електрики де завгодно. Вона його чудово відмінно заряджає. Розумне керування, регульоване світло, стильний дизайн. Без додаткове з'єднання ви можете увімкнути де завгодно, не користуватися де завгодно заряджати телефон. Він чудово відмінно працює, чудово заряджає телефон відмінно. Без обмежень, без проблем і без помилок. Версія Bluetooth 5.0. Портативна колонка є, будинок є, кнопкове керування є, безстатовий зарядний пристрій 15 Вт, кольорові теми можна змінювати відповідно до відтворення музики Event конфігурації. Безстатова зарядка для всіх типів телефонів із безстатовим обладнанням UAE. Регульована яскравість від 0 до 100%. Яскравість 2800-600-500К. Я такий, який ви можете ним керувати, змінити колір за допомогою планшету або смартфону. Він змінює, він ним керує колір смартфоном або планшета. Є ось такі на акумуляторі. Але без дисплея, без будинника, без годинника, який ви можете тільки ним телефон заряджати, використовувати як безстатову зарядку. Ви можете підключити до колонки музику, слухати музику через колонку і використовувати як колонка. І ви можете увімкнути підсвічення і ви можете користуватися тільки як настільна лампа, як нічник. Є ось такі також, який працює від електрики, від мережі, від пауербанку, від енергії. Настільна лампа 3 в 1 – це сучасний гаджет, який не тільки освітлює кімнату, але виступає як нічник, а також має безстатову зарядку та стильний неповторний дизайн. Немає кращого пристрою, який допоможе вам розслабитись після довгого дня, ніж спокійна музика від розумної звукової машини. Все, що потрібно зробити, це розслабитися і спостерігати, як один із 12 кур'єрів створює атмосферу,
створюючи ідеальний настрій для будь-якої кімнати. Ідеальний світильник для тих, хто хоче мати якість на своїй тумбочці. Форма у формі логотипу Google відразу привертає увагу, а увімкнувши її здивують кольори, які вона може підсвічуватись. Не вища лампа, а й музична колонка. У J-Smart Light Sound Machine є вбудовані динаміки, що виводиться об'ємний звук на 360 градусів. З'єднання відбувається між пристроєм через Bluetooth. Безстатова зарядка у лампі вбудована безстатове заряджання з напругою 15 Вт. Завдяки дизайну лампи розміщувати телефон дуже зручно. Швидка зарядка дозволяє швидко віднулювати заряд акумулятора на телефоні. Для безпеки встановлений захист від перевантаження струму перенапруги, перегріву та виявлення сторонніх предметів, щоб не пошкодити телефон та його акумулятор. Розмістіть у своїй спальні унікальний сучасний світильник з безстатовою зарядкою та динаміком. Цей годинник точно подобається у будь-якому віці, так і дітям, так і дорослим, так і жінкам, так і чоловікам. Нічим не пахне, не смердить. Тип лампи світодіодна, він чудово допомагає засинати. Мінуси. Якщо у вас немає функції безстатової зарядки і ваш телефон, якщо у вас не підтримує її, то ви його не зможете заряджати. Не кожен пристрій її підтримує, не кожен пристрій ним заряджає. І ще один плюс, він витрачає менше енергії. Коли ви підключили до електрики, до енергії. І купувати коштує недорого. Покупцям я вам рекомендую купувати, брати і ним користуватися. Він все чудово, відмінно працює і заряджає телефон. Без проблем, без помилок, без обмежень, навіть без електрики. Що я скажу, плюси. Він багатофункціональний, не можна заряджати телефон і використовуватися як безстатова зарядка, як для айфонів та для інших смартфонів за підтримкою безстатовою зарядкою. Можна увімкнути нічник лампу і використовуватися як нічник, як лампа. Можна увімкнути і підключити колонку до пристрія, слухати музику через колонку і використовувати як колонка. Можна увімкнути як будинок і використовувати як будинок. Допоможе відміну засинати, заряджає відміну телефон, допоможе легко прокидатися, ярко прикрашає їх. Відмінний подарунок на будь-яке свято, витрачає менше енергії. Його не треба постійно заряджати без глуздою зарядкою. Мінуси. Ви можете заряджати тільки iPhone або якийсь інший пристрій, який підтримує безстатову зарядку. І купувати коштує недорого. Коли ви будете перед цим ним користуватися, коли ви будете придбати, або коли ви його купили і він у вас є, і ви не будете користуватися, завжди бережіть техніку і завжди дотримуйтесь міри безпеки, щоб продовжити термін. Якщо ви хочете, щоб ця техніка працювала довше, читайте інструкцію, дивіться все моє сьогоднішнє відео і зробіть все завжди правильно, як показано на відео. Цей пристрій ви можете назвати Google. До речі, цидрітом, який є до нього в комплекті, ви можете заряджати телефон, смартфон або планшет білим. На ньому у ньому немає ні пошкоджень, ні потреб. Рік моделі цього годинника 2024. Все ще актуальний, актуально.